Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube-каналі. Надійшли в нас вже в продаж Донфенги 244 серія G2 в новому дизайні. Капот, по суті, залишився той же самий. Отримав тракторець нову мордочку, відповідно, нова оптика. Частина працівників вже втратила зір. Ось. Все решта, це ваш улюблений перевірений Донфенг. Повний привід, гідропідсилювач керма, КМ-385, невбиваємий двигун БТ, рівна підлога, дводискове щеплення, 4 швидкості, 2 режима, реверс, тобто 8 передач вперед, 8 передач назад, панель приводів автомобільна, щоб той автомобіль десь знайти, блокування диференціалу заднього моста, стоянкове гальмо, ручний газ, керування задньою навіскою, резина збільшена 11,2 на 24, ззаді гідропара вхід та вихід, електророзетка, ВОМ двошвидкісний 540 та 1000, буксирувальний пристрій і задня триточкова навіска. Так, ще покажемо. Ось так виглядає робоче місце. Ось такий апарат. Всі ви Донфенг знаєте, любите. Дійсно хороша, перевірена часом техніка, яка служить, якщо гарно слідкувати, обслуговувати, пильнувати, служить багато-багато років. Давайте заведемо його ще. Фари включимо. Набирайте. Знімемо вам ще відео по 404 G2. Теж вони в новому дизайні прийшли з додатковою задньою гідравлікою. Має сьогодні виїхати тракторець. Будемо знімати, будемо вам показувати.